Дуже сильний ажіотаж виник навколо процесу перейменування вулиць, проулків міста, і в принципі це було очікувано, оскільки ця тематика насправді є дуже чутливою і важливою для жителів нашого міста, для мешканців і гостей нашої громади. Тому з вашого дозволу відповім на декілька питань, зокрема, чому саме цей процес перейменування починається саме зараз, і які його особливості, які нюанси, і що в подальшому буде відбуватися. Отже, хотів би розпочати саме з того, що 27 липня 2023 року набрав чинності закон України про засудження і заборону пропаганди російської імперської політики в Україні та деколонізацію топонімії. Цей закон був прийнятий ще у березні 2023 року, проте у прикінцевих положеннях було передбачено, що цей закон набирає чинності через 6 місяців після його опублікування. Власне, що і сталося 27 липня, і хотілося б зазначити, що відповідно до прикінцевих та перехідних положень цього закону, ми маємо аналогічну ситуацію, так же саме, як була ситуація із так званою декомунізацією. У органів місцевого самоврядування, зокрема у Смілянській міської ради, виник обов'язок перейменувати усі вулиці та провулки та інші об'єкти топоніміки міста, які підпадають під цей закон, протягом 6 місяців з дня набрання чинності цим законом. А власне, до цих об'єктів топоніміки, відповідно до закону, відносяться ті, які найменовані на честь осіб та групи осіб, які брали участь та займали керівні посади в органах влади управління, політичних, партійних організаціях, Російської імперії, радянських, скажімо так, державних утворень, а також найменовані на честь осіб, які публічно, в тому числі і у медіа, і у мистецьких, літературних творах, возвеличували, глорифікували російську імперську або радянську, скажімо так, імперіалістичну політику. Тому, скажімо так, перший акцент на тому, про що, скажімо так, говорять люди, це саме наш обов'язок. Це не наше, скажімо так, дискреційне повноваження. Відповідно до цього закону у нас виник обов'язок. І, вибачте, але законодавство ми маємо дотримуватися. Ми ж, як-не-як, є законослухняною громадою. Перше. Друге. Громадське обговорення, в принципі, яке вже розпочалося відповідно до розпорядження міського голови від 14 серпня 2023 року номер 105-р, воно відбувається таким же самим чином. Тобто протягом усього строку громадського обговорення приймаються пропозиції, зауваження, в тому числі і письмові, і електронні, від мешканців міста. А наразі на громадське обговорення стосовно перейменування винесено 52 об'єкти топоніміки. Їх перелік, в принципі, можна знайти на сайті Смілянської міської ради, smila.defisrada.gov.ua. А також він був опублікований у черговому номері щотижневої газети «Сміла». Єдиний нюанс, на який я хочу звернути увагу, громадське обговорення триває не 2 місяці, як це, скажімо так, відбувалося зазвичай, а 1 місяць. Цей нюанс також передбачено у прикінцевих та перехідних положеннях закону про так звану деколонізацію. А хотілося б зазначити, що перед цим, як розпочалось громадське обговорення, то комісія з питань найменування та перейменування вулиць опрацювала усі варіанти можливих назв і підібрала ті найменування, які, скажімо так, найбільше відображають особливості історико-соціального розвитку громади, а також увічнення видатних українських діячів, культури, техніки, мистецтв і так далі. Наприклад, той же самий Олег Антонов, відомий український авіаконструктор, або Мирослав Скорик, сусідньо відомий український композитор. Окрім цього, також важливим аспектом роботи топонімічної комісії, який, власне, відобразився у переліку тих вулиць, які виносять зараз на громадське обговорення, це увічнення пам'яті саме тих героїв, які своїми діями і вчинками наближають нашу українську державу до перемоги і кладуть своє життя на фронті задля того, аби ми жили мирно. Зокрема, яскравий приклад вулиця Мазура за зверненнями мешканців самих же, вони стали ініціаторами. Ми винесли пропозицію перейменувати цю вулицю на вулицю Євгена Сарачі. Я думаю, це про нього знає чи не вся Сміла, друг Джек, який поклав своє життя, виконуючи свій професійний обов'язок військовослужбовця Збройних сил України насправді. Або ще такий яскравий приклад саме відображення цього аспекту – це вулиця Праці, зараз
виноситься також на громадське обговорення і знову ж таки за зверненням мешканців вулиці. Ця вулиця пропонується до перейменування саме на честь Юрія Кулинича. Це також військовослужбовець, який поклав своє життя за незалежність і соборність України. Тому хотілося б зазначити, що ми просто не маємо ніякого морального права приймати будь-які рішення про перейменування чи залишення діючих назв без участі мешканців громади. Тому я активно і наполегливо закликаю мешканців, гостів громади брати участь у громадському обговоренні. Ви маєте право подавати письмові, електронні зауваження, пропозиції. Якщо це письмові, то можна направити поштою за адресою вулиця Незалежності, 37, місто Сміла, Черкаська область, це виконавчий комітет Смілянської міської ради. Якщо електронно, на електронну пошту нашу, kancelyar@smila-rada.gov.ua. Усі зауваження, пропозиції, заперечення і міркування мешканців, висловлені таким чином, будуть враховуватись при винесенні остаточного рішення стосовно перейменування вулиці.